Друзі, я вас вітаю. Ви знаєте, Вінниця не відпускає. Ми знову в Улич Alt Food, і це Олексій Костяєв, це Улич Мейкер. Що це воно таке? Ну, я уявляю, але це новеньке слово в моєму лексиконі. Льоша, Улич Мейкер, що це значить? Це людина, який готує уличі. От сьогодні ми будемо один із них готувати, наш фірмовий улич Подільський з копченою вишнею. Вишня – це є гастросимвол Вінниці. Улич – це з чим його їдять? Я улич, знаю, що це племена були такі улич, так. А до кухні яким це боком? Ну, ми знаходимося в історичній будівлі, на історичній вулиці, типу, і ми підв'язали нашу страву під ці племена, тому що вони поклонялися богам, зокрема, вони випікали хліб. Я ріжу багет. Далі йде соус. Далі накладаються шматки шинки, слайси. Далі у нас йде барбекю соус тоненькою смужкою. Наступний інгредієнт йде маринована цибуля. Також терта моцарелла і зверху моцарелли ставимо слайси бекону. Далі відправляється наш улич гриль до запікання приблизно на 15 хвилин. Дістаємо наш улич з грилю. Ставимо його на підставочку, кладемо слайс огірочків, ось так по всьому уличу. Зверху на огірочки поливаємо часниковим соусом, часниково-вершковим соусом. Далі ми кладемо копчену вишню. І зверху це все присипаємо зеленою цибулею. Все. Наш подільський улич готовий. Тепер його можна їсти. Смачного. О, дякую. Ну, доця, ми голодні ми точно не залишимося, але з якого боку цей улич кусати? Можна навіть... Зараз я вам розкажу, як його правильно їсти, як його треба тримати. Берете його знизу за підставочку в руку, як хот-дог тримаєте. Отак, просто поставте його. Отак? Отак, як хот-дог візьміть. Так. Тримає. Без обкладки. Бажано без, але вона екологічна, можна, звісно, з нею. Так. Просто посуваєте пальчиком трошки до себе його з одної зі сторін. Все. І кусаєте, тримаючи його. А отак? Да. А, ви можна вдвох. Ви можете йти по вулиці, спокійно його їсти і насолоджуватись. І пари можуть їсти отак. Дивися, опа. А це тобі. Парний кусь. Смакота. Смакота. Хот-дог до побачення. До побачення. Улич, добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Олександре. Все. Прописуємося у Вінниці. Сніданкуємо. І цілий день. Улич, улич, улич. Ми завжди вам раді. Клас. На ранок подільський, на обід сирний, на вечерю курячий. З тунцем. Або курячий. О. Тобі приз за красномовство. Дякую, Не голодуй, дитино.